Пакет не потрібен. Учнівська молодь протягом місяця власноруч шила торбинки, аби замінити ними поліетиленові пакети. До всеукраїнського конкурсу мішечок долучились 115 шкіл з 20 регіонів України. Хто ж виграв змагання і виготовив найбільше мішечків, розкажемо в сюжеті. Розтягнутий светр, стара футболка, джинси, які вже не налазять. Речам, які щодня наповнюють смітники у сотнях міст, дарують друге життя. Тисячі маленьких українців доєдналися до всеукраїнської акції «Мішечок». Школярі вчилися бути екосвідомими та власноруч шили й декорували практичні торбинки. Цей проєкт не просто долучає людей зробити якусь роботу, долучає школярів, а ще і ця інформація за допомогою наших молодих членів суспільства розповсюджується в їх колі і в колі більш старшого покоління. Головний приз конкурсу – принтер для сублімаційного друку, який дає змогу створювати власні малюнки на тканині. Вже визначено, що цей приз поїде до Первозванівського ліцею на Кіровоградщині, учні якого пошили 6266 мішечків. Ми відкрили 5 листопада форму реєстрації, оголосили про початок проєкту. Всі учасники мали змогу шити мішечки, користуватися вже ними в побуті та заповнювати реєстраційну форму. І також у нас були як індивідуальні учасники, які приймали участь, так само і колективні. Друге місце у всеукраїнському еко-конкурсі зайняв Шепетівський навчально-виховний комплекс номер 1 Хмельницької області, де школярі пошили 1850 мішечків. Третє місце – Центр позашкільної освіти Волинської обласної ради, який пошив 1000 мішечків. 1000 фотографій просто підгрузили, і ми це все перевіряли, і дійсно просто пишалися тим, що ви є. Нам вдалося в цьому році разом з вами попрацювати, і насправді ми трошечки спасли ще раз планету від сміття, Україну від сміття. Наступний конкурс «Мішечок» стартуватиме вже 25 березня 2023 року. Долучитися можуть усі бажаючі. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».